はい、ロシアによる侵攻でウクライナからの避難民も増えています。ウクライナから国外に避難した人の数はこちら619万6600人です。そしてこのうち愛知県に避難しているウクライナ人の数はといいますと67世帯111人です。侵攻から1年半を迎え、ウクライナからの避難民は今何を思うのか。県内に避難してきたウクライナ人夫婦を取材しました。ウクライナ人のルスランさんとリディアさん夫妻です。おはようございます。去年10月からパンの虎を運営しているトラムスコープで正社員として働いています。休日も日本語を学ぶなど、会社でのコミュニケーションを円滑にしようと日々努力していました。なぜなら。Ми хочемо працювати, щоб допомагати нашим рідним в Україні матеріально. Тому що, наприклад, мої залишились без дому, хати нема, згоріла. Ось тому треба допомагати працювати там на ліки, на проживання. Вони лише тільки пенсія, а на пенсію багато, не все не хватить. 夫妻には高齢で避難することができない親が現地にいます。電話や空襲を知らせるサイレンが鳴っているか、スマートフォンのアプリで安全を確認していました。Ми постійно турбуємось, як їхні справи, тому що у них часто вони просипаються посеред ночі і їм треба йти там в схованку, тому що тривоги постійні. От, вони погано сплять із-за цього. От, у них сон не нормальний, вони там то днем трохи будуть спати там під утро або коли як. Тому турбуємося, як вони себе почувають. いつの日かウクライナに帰り、家族と過ごす普通の生活を夢見ながら、ここ愛知で生きています。мабуть, якщо все було добре, то да. Все-таки сумуємо.